Біля патрульної машини збирається юрба дітей. Тут кожен охочий може спробувати себе в ролі поліцейського, поміряти захисний шолом спецпризначенців чи поговорити в гучномовець. Дітям пропонують покататися у поліцейській машині. Добре реагують, відносно всі сміються, типу, але багато батьків лякають поліцію. Це дуже погано. Це такий великий мінус. Я не знаю, чому всі лякають поліцію. Не дай Бог, якась ситуація складеться, просто не буде куди звернутися. Поруч вікторина. За правильну відповідь її учасники отримують призи. Ми заглядаємо, давай. Знаєш, що це таке? Світловибивач. Так, це такий флікер. Це для того, щоб в тебе в темну пору доби на дорозі було видно, правильно? Ні, це на верхній одяг, ти маєш знати. Був в машині поліцейський. Хотілося. Поліцейський так. Ми просто хочемо привернути увагу до того, що поліцейським важливо спілкуватися з людьми. Те, що ми можемо так донести якусь інформацію, навіть те, що не можна в стані алкогольного сп'яніння керувати автомобілем, тому що це небезпечно для життя. І так само елементарні правила дорожнього руху. Дітям цікаво, це є автомобілі, це є спецзасоби, це є шоломи і рота тактикового оперативного реагування, яку вони можуть побачити тільки, яка проїжджає, а тут вони можуть з нею просто поспілкуватися і сфотографуватися. На Різдво з патрульними прийшли дорослі, фотографувалися і тестували алкоокуляри. Просто моя дитина цікавиться цим і вона в захваті від цього всього. Ну так, я разом з ним. Цікаво просто самі навіть подивитися. Поміряти там елементи одягу форманого. Наш малюк проснувся під звуки сирени поліцейської. От. Але теж бачимо йому цікаво, так воно гарно майорять ці проблискові маячки патрульних. Ну бачу, що цікаво і дорослим, і дітям. Акція дуже, мені здається, гарна. Така акція відбулася в інших містах України. Патрульна Ольга Шмігель розповіла, її мета – повернути довіру людей до поліції, дітей навчити правилам безпеки на дорозі. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.